Втім, після звинувачення від Трампа, чинний президент США Джо Байден все ж зателефонував тому, то після інциденту. І от за словами першої заступниці речника Білого дому Емілі Саймонс, Байден висловив полегшення від того, що Трамп в безпеці. Вони, мовляв, провели сердечну бесіду, і екс-президент висловив подяку за дзвінок. Сам Трамп заявив, що виданню The Hill, що в них була дуже приємна розмова, і подякував за захист від секретної служби. Втім, ймовірно, Байден зміг додзвонитися до Трампа не з першого разу, адже раніше у ЗМІ писали, що республіканець був недоступний.